Слава Україні, друзі! Ну що, ось і пройшла наша недільна благодійна ярмарка-аукціон на підтримку і збір коштів на відновлення нашого багатостраждального будинку на 400 квартир в Ірпені, який дуже постраждав під час окупації Ірпеня і був визнаний частково придатним до проживання. Ми почали його відновлювати за свій кошт, і ресурси вичерпуються, і ми вдаємося до таких ось методів. У нас виявилось дуже багато, дуже класно, дуже талановиті сусіди, які організували це свято. Запросили своїх знайомих, артистів, співаків, запросили телеведучих, запросили аніматорів, спекли щось, щось зварили, щось принесли, щось зробили хендмейд. Дуже-дуже-дуже у нас класні і талановиті сусіди, як виявилось. Всі зібрані кошти від цього направлені на відновлення будинку. Прийшло багато дуже дітлахів з батьками. Були влаштовані конкурси, розваги з солодощами, з різними смаколиками. Розігрувались ось такі ось призи. Хтось купляв їх, хтось запропонував, було як аукціоном зроблено. Дітлахів вразило дуже світлове шоу. Паралельно з цим проводився онлайн-аукціон на Фейсбуці. Мешканці будинку виставляють там свої лоти, і гроші, які вони за них виручать, підуть також на відновлення будинку. Тому залишаю в коментарях посилання на Фейсбук-сторінку, де всі ці лоти виставлені, і ви можете купити будь-який запропонований лот. Там є дуже-дуже класні речі, я рекомендую вам зайти і ознайомитись. Також залишу в коментарях для донату рахунки на відновлення ось цього будинку. Ми будемо дуже безмежно вам вдячні, якщо ви задонатите будь-яку суму, неважливо. І ми справимося з цією місією, тому що людям не буде де жити взимку. Разом до перемоги, разом ми сила. Слава Україні!